Одного дня в нашу агенцію «Еверест» зателефонували із таким питанням. Хочу стати ріелтором. Де і як цьому можна навчитися? І чи реально це взагалі, коли в тебе немає відповідної освіти? Освіта – це цікаво, бо мало хто знає, що навчальних закладів, які готують ріелторів, немає. Є онлайн і офлайн навчальні курси відомих практикуючих ріелторів. Ми, Волинське регіональне відділення АФНУ, раз на рік проводимо сертифікаційні курси для ріелторів, а для початківців – школу стажерів. Крім того, є основні технології роботи ріелтора, яких ми навчаємо. І насправді знайти людину, побачити потенціал і далі розвинути її до рівня професіонала – це моя одна з улюблених справ. Бо я вмію доступно пояснити і показати це на практиці. Отже, які базові речі, якщо ви хочете стати ріелтором, потрібно розуміти вже, як кажуть на вході, які риси мають бути у вашому характері, аби ріелторство стало справою життя, приносило не лише прибуток, але й задоволення. Якщо ви серед тих, хто вже думав про новий для себе вид діяльності, а отже готовий ризикнути і змінити своє життя, не перемикайтеся. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Питання перше від пошукача, який хоче стати ріелтором. Ось я прийшов до вас в агентство нерухомості «Еверест». Що найперше я буду у вас робити? Відповідаю. У перші місяці ви будете вивчати місто, розташування об'єктів, їхню класифікацію, архітектуру. Ви будете вивчати документообіг, юридичні моменти, що стосуються операцій з нерухомістю. А далі, маючи вже ось цю базу, основу, на якій будете міцно стояти, почнеться найцікавіша частина. Ви будете здобувати досвід. Ознайомлюватися зі складним і дуже цікавим процесом продажу та купівлі нерухомості. Питання друге від пошукача, який хоче стати ріелтором. Якими навичками, вміннями треба обов'язково володіти на початку? Перше – це комунікабельність. Це базова, цілковито необхідна навичка. Це розуміння того, наскільки люди різні, їхні характери, бачення світу і своєї нерухомості, зокрема. Потрібно обговорювати величезну кількість речей і нюансів, і часу мати ангельське терпіння. Друге – досконально володіти українською мовою. Це справді має бути дуже високий рівень. Бути ерудованим в різних сферах, розуміти процеси, які відбуваються на рівні держави. Третє – непоборне бажання працювати, багато працювати. І розуміти, що труднощі – частина процесу вашого професійного зростання. Четверте – розуміти, що буде суттєва різниця між очікуванням і реальністю. До повномасштабного вторгнення я казала, щоб щось мати, треба багато працювати. В реаліях повномасштабної війни я кажу тепер так – треба трудитися вдесятеро інтенсивніше, аби мати хоч щось. Це було четверте. А п'яте, шосте, сьоме і все решта – далі я, Тетяна Кравець, вас навчу. Питання третє від пошукача, який хоче стати ріелтором. За скільки часу я можу отримати базові навички ріелтора? І за скільки стати професіоналом рівня експерт? Тобто орієнтуватися людина при гарному навчанні, бажанні, тому що вона буде поглинати як губка всю необхідну інформацію, вона зможе приблизно за 3 місяці добротної роботи і при правильному підході з боку її наставника. Але людина має бути свідома, що за цей час отримає лише ази справи. Експертного рівня вона досягне не раніше, ніж через рік. Тобто, коли буде обізнана зі всіма тонкощами, коли проведе кілька об'єктів, побачить свої помилки і відчує смак блискуче виконаної роботи. Питання четверте від пошукача, який хоче стати ріелтором. Опишіть хоч приблизно, з чого буде починатися мій день як ріелтора, який вже ознайомлений з азами цієї сфери. Ваш день буде починатися з аналітики від А до Я,
не лише тих будинків, квартир, які зараз виставлені на продаж, але й тих, які вже були продані. Ріелтори знаходять на різних порталах, ознайомлюються з новими об'єктами, вводять їх в базу. Тобто вони вивчають ринок, ціни на нерухомість. Вони визначають плюси і мінуси об'єктів. Бо тільки тоді є чітке розуміння, рекомендувати цей об'єкт людині чи ні. Коли приходить нова людина, ми беремо її на покази. Вона має на власні очі побачити, як цей процес відбувається. Потім ми в якийсь момент даємо їй частково проводити ці покази, дивимося, як справляється. А лише тоді, коли розуміємо, що рівень підготовки достатній, даємо можливість працювати самостійно. Наявність власного транспорту при цій роботі не визначальна. Добре, якщо є, але нічого страшного, коли немає. Також мене часто питають про вік. Теж немає вирішального значення. Але життєвий досвід у цій сфері і розуміння психології людини важливі. Отож, підсумуємо. Якщо ви дійсно хочете працювати у цій сфері і стати ріелтором, найперше ви маєте любити нерухомість. Як її любити, спитаєте? Наприклад, коли від того, що знайдете будинок мрії для молодого військового, ви будете у реалізацію цієї мрії вкладати не тільки час, свій професіоналізм, але і своє серце. Ви маєте самі для себе дуже чітко зрозуміти, чому ви бачите себе саме в нерухомості. Побачили? Відгукується? Пишіть, телефонуйте. Саме зараз я шукаю в свою команду сильних людей. Радо зустрінусь з вами і відповім на всі запитання. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам жити тільки в комфортних умовах і мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.